Цими днями саме на цьому місці трапилась дорожньо-транспортна пригода. Під колесами автомобіля опинився велосипедист. Вкотре. Адже ця ділянка автошляху від Вілка до Виноградова вважається чи не найнебезпечнішою в районі. 12-річний потерпілий наразі перебуває у вкрай важкому стані у реанімації Виноградівської ЦРЛ. А можливо, трагедії вдалося б уникнути, якби цьому відрізку дороги приділяли більше уваги. Адже тут нема елементарної таблички «Аварійно-небезпечна ділянка», хоча встановити її просять не один місяць. Аварії дійсно є частими на даній ділянці, і більше того, багато з них із летальними випадками. Минулого року 5 летальних випадків, цього року вже є один зафіксований летальний випадок. Роман Фурман каже, неодноразово звертався до служби автомобільних доріг з проханнями та пропозиціями щодо цього відрізку автошляху. Встановити попереджувальні та заборонні знаки обмеження максимальної швидкості, зробити розмітку, відремонтувати велодоріжку, проте безрезультатно. Я вважаю, дуже мало зроблено в цьому напрямку з метою забезпечення безпеки руху і збереження життя і здоров'я людей. Останню відповідь, яку я отримав, єдине, що буде зроблено цьогоріч, це нанесення розмітки. Я вважаю, це дуже мало, надзвичайно мало. Служба автомобільних доріг обґрунтувала свою відповідь відсутністю коштів на проведення запропонованих заходів. Я прошу все ж таки створити спеціальну комісію, щоб дослідити ділянку і прийняти відповідні рішення. Чи дослухається служба автомобільних доріг до порад та прохань жителів Виноградівщини, невідомо. Проте варто пам'ятати, що навіть одне врятоване таким чином життя вартуватиме всіх витрачених на підвищення безпеки руху коштів.